Це наведено і не спростовано ніким. І вони намагалися перекласти відповідальність з росіян і їх поплічників всередині держави та українців. Це українці самі себе звоювали, це українці вдерлися до Криму, це українці вдерлися до Донбасу, це українці вбивають військовослужбовців і цивільних, і це українці несуть за все це відповідальність. Друга позиція. На жаль, я вимушений це констатувати, що за діючої влади в Україну ці поплічники почали повертатися. І не просто повертатися, використовуючи і відчуваючи власну безкарність, а ще й прорвалися до лав діючої влади. І на сьогоднішній день особистий адвокат Янукович, а який склад цих адвокатів, ви мали можливість особисто переконатися в цьому суді. Вони називають події 14-го року Революції Гідності заколотом, захопленням влади. Вони уникають слова агресія. Вони уникають тому, хто має нести відповідальність за цю агресію. А й попризначали керівництво найвищих правоохоронних органів держави адвокатів Януковича. В офісі президента знаходяться адвокати Єфремова, які координують роботу правоохоронних органів і судів по переслідуванню ні ті, хто вбивав українців, ні ті, хто працював на Росію, а про переслідування добровольців, волонтерів, переслідування Марусі Зіробій і Софії Федини, Тетяни Чернової, Стерненко, переслідування добровольців, які проходили по справі Шеремета, з ними їм треба розправитися. І я дуже дякую, що сьогодні небайдужі люди прийшли під стіни апеляційного суду для того, щоб не дати їм зробити реванш. По-перше, приїдуть поплічники Януковича, другим приїде сам Янукович, а третій, а може перший, приїдуть росіяни. Путін. І нам, народу, який заплатив таку високу ціну за це все, не можна цього допустити. Я точно хочу звернутися і до діючої влади. Це ваша відповідальність зупинити повзучий російський реванш. Це ваша відповідальність довести, що ці так звані 12 пунктів плану Кремля це не є завдання вам, а спростувати це вашими прямими діями. Я твердо переконаний, що Україна зараз має зупинити, бо ці події дуже схожі до подій листопада 13-го року. І в умовах, коли проходить країна шалені випробування, коли нові зелені обличчя вели країну в піке, коли економіка падає, коли влада недосвідчена, не здатна зупинити пандемію коронавірусу і намагається зупинити відсутність хліба та сала українців відосиками і попкорном. Хочу наголосити. Другий раз вас це точно не пройде. Ми сильні, ми разом, ми зупинимо повзучий російський реванш. Саме тому сьогодні я тут. І саме тому сьогодні ви всі тут. Ми разом переможемо. І слава Україні! Слава! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! П'ятий президент
президент України Петро, п'ятий президент України Петро Порошенко от щойно поспілкувався із активістами під будівлею суду. Я нагадаю, що сьогодні з 11 ранку він давав свідчення щодо держзради Віктора Януковича у апеляційній інстанції. І от знаєте, ми зараз говоримо про народовладдя, про законопроект, про референдум. І ось дуже гарний приклад, мені здається, це дійсно.